Мукачівці обурені. У житловій зоні міста будуватимуть сміттєспалювальний завод. Рішенням депутатів Мукачівської міської ради, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, товариству з обмеженою відповідальністю «Євроконтинент» надали дозвіл на розроблення детального плану території, що розташована в місті Мукачеві по вулиці Крилова Івана, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, тобто для будівництва сміттєспалювального заводу. Новина про будівництво заводу по вулиці Крилова місцевих жителів просто обурила. Люди вийшли на протест. Кажуть, бояться, що життя поряд із таким об'єктом перетвориться на справжній жах. Повітря після спалювання сміття загострить проблему легеневих хвороб та онкології. Місцеві не розуміють, чому у Мукачеві влада вирішила, що сміттєспалювальний завод має бути ледь не в центрі міста, посеред житлових забудов. Мукачівці заявили, мітинги не завершаться, поки міська влада їхні побажання не почує. До слова, питання про дозволи та слухання щодо побудови заводу обговорювали вже і на сесії міської ради. Тож цілком імовірно, що незабаром розпочнеться його будівництво.